ковід у Чернігові не збавляє своїх апетитів та стає все більш агресивним. Епіцентр захворюваності на кінець року перемістився із західних регіонів України у північно-східні. За 14 днів темп приросту хворих складає 1,5%. Щодо ситуації на мапі України, то позиція шоста зберігається по Чернігівській області. Змінилася тільки Сумська область, вийшла на друге місце, а Черкаська область вийшла на перше місце по областях. При цьому нарешті кількість тих, що одужали у Чернігові, більша, ніж нових пацієнтів з коронавірусом. Хоча рівень завантаженості ковідних ліжкомість в області майже на 10% вищий, ніж середній в Україні. На кисневій підтримці перебуває 110 осіб, через концентратори і стаціонарні точки на ШВЛ – 7. 50% хворих, які перебувають на лікуванні, потребують кисневої підтримки. Забезпеченість кисневою підтримкою – 52,2%. Ліжок. 226 ліжок у нас зараз підключені вже до кисню. При цьому, як стверджують медики, кількість важких хворих, які потребують кисню, зростає. Тож у міських лікарнях хочуть забезпечити киснем 80% ліжок. На це виділені додаткові кошти з державного бюджету. Надана субвенція з державного бюджету на кріоциліндри, на кисневі станції. 11 400 капітальні видатки і 3750 на лабораторію ПЦР в 3-й міській лікарні. Будемо якось уже думати, освоїти ці кошти треба. Це буде процес підключення стаціонарних точок. Є графік розроблений поденний до лютого місяця щодо підключення кисню до ліжок. Ці ресурси потрібно використати максимально ефективно і швидко, акцентував на оперативній нараді чернігівський міський голова. Все, що стосується кисню, всі виділені кошти, жодної копійки ми не повинні віддати на кінець року. Усі кошти, які передбачені у межах ковідного пакету Національною службою здоров'я України, до чернігівських міських лікарень надходять вчасно, підсумувала Ольга Малець.